доповідаємо, що не те, що справляється, а на всі 5 з плюсом. Да? Тому що безпосередньо з вас у нас є статистика, повірте, скільки людей було врятовано завдяки вашим діям. І по-друге, ми, звичайно, що розуміємо, що ви не з автоматами в руках, але під кулями дійсно виконуєте покладені на вас обов'язки присяги. Тому ще раз вам всім дякуємо. Ми поруч і, звичайно, що будемо тут стояти, ну не те, що до останнього, скажімо так, а до там перемоги. Тому що вона вже близько і ми це відчуваємо, тому що спілкуємося із нашими збройними силами. Сьогодні там вранці під Чугуєвом так само було збито 2 бомбардувальники СУ ворожих. І ми відсуваємо потрохи ворога, але він зараз отакими підступними авіанальотами, ну вже там не авіанальотами, так, це артилерія і відповідно там ракетні постріли. Ось це наносить шкоду нашому цивільному населенню. Тому ще раз вам подяка, великий уклін. Ну і звичайно будемо виконувати покладені на нас обов'язки разом з вами.